5 хвилин і водійське посвідчення готове. Тепер його виготовляють у Коломийському центрі надання адміністративних послуг, що на Привокзальній площі. Для цього придбали дороговартісну техніку, каже заступник голови обласної державної адміністрації Богдан Футерко. Це один із кращих ЦНАПів Івано-Франківської області. Більше 100 тисяч послуг надає цей ЦНАП протягом року. Також є ще одне приміщення на першому поверсі, на нього я хочу звернути увагу особливо, оскільки воно відповідає вимогам доступності, куди можуть звертатися безпосередньо люди з інвалідністю, є доступ для людей на візках. В цілому ЦНАП дуже успішний, ми спільно із Коломийською міською радою завжди на базі з допомогою цього представників ЦНАПу розвивали різні інновації. Наразі на Прикарпатті діють 53 ЦНАПи. Тільки 10 із них отримали таке обладнання, каже голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Дуже важливо, щоб не було бюрократичних відповідних процедур, щоб людина, прийшовши, наприклад, ЦНАП, вона могла отримати будь-яку довідку, яка потрібна, чи іншу послугу протягом 15-20 хвилин. Ми завжди про це говорили, коли проводили реформу децентралізації, що послуги повинні бути максимально наближені до людини. Відповідно, сьогодні ця реформа реалізується в життя. І сьогодні, наприклад, тут, в Коломиї, ми побачили, як видрукували перше посвідчення водія за декілька хвилин. Керівник установи зазначив, що коломийський ЦНАП йде в ногу із часом. Тут вже працює дієцентр. ЦНАПи разом з життям розвиваються, стараємося бути попереду інших, тому наразі надаємо порядка 350 різноманітних послуг по максимальних сферах життя. А сьогодні ми зібралися з такою почесною делегацією для того, щоб відкрити урочисто робоче місце спеціаліста, який буде надавати послуги сервісного центру МВС. Загалом виготовлення водійських посвідчень стало 350-ю послугою, яку надає місцевий ЦНАП. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровачук, телерадіокомпанія «Раї».